людина, яка безпосередньо здійснювала багато реформ, коли в Польщі починалися євроінтеграційні процеси. І сьогодні ми поговоримо про те, що які перспективи є в малого бізнесу і середнього, які трансформації економічні потрібні для успішного входження в європейський простір України. І запрошую до слова пана Лєшика Бальцяровича. Dzień dobry Państwu. Powiedziano mi, że mogę powoli mówić po polsku. Dobry dzień. Mi nie skazali, że powinno. Proszę bardzo. Bo można rozmawiać jeżeli po polsku. Coś jest niezrozumiałe, jak to coś niezrozumiałe, proszę się zgłaszać. Ja dużo rozumiem po ukraińsku, ale nie wszystko, więc jak nie będę rozumieć, to będę pytać. Jak ja nie będę rozumieć, to będę zapytać. Nie jestem Fidelem Castro. Ja nie Fidel Castro. To nie będę długo mówić. To ja nie będę mówić do długo. Tylko może powiem coś przez 15-20 minut, a resztę będzie czas na najciekawszą część, czyli na dyskusję. Wszystko, co jest szczególnie ważne dla całej gospodarki, jest ważne także dla małych i średnich przedsiębiorstw. Ale jeżeli generalna polityka jest zła, to nie ma żadnej dobrej polityki dla małych i średnich przedsiębiorstw. Czyli trzeba patrzeć na całość. To nie będzie ona хороша dla małego i średniego biznesu. Zła polityka polega na tym, że dla każdego szczególnego problemu szuka się specjalnego rozwiązania. I wtedy jest chaos. I wtedy wynikaje chaos. I gospodarka się nie rozwija. I ekonomika nie rozwija się. Generalnie z intelektualnego punktu widzenia sprawa jest prosta. Sprawa prosta? Cała rzecz, żeby przeprowadzić to, co jest intelektualnie proste, przez politykę. Ale w demokracji polityka to nie jest coś, co jest z nieba. Jaka jest polityka w demokracji zależy od tego, na co naciskają ludzie. Część ludzi naciska na złe rzeczy. Żeby było jeszcze więcej wydatków budżetu i w konsekwencji więcej podatków. І щоб проводити збільшення податків або ще більше регулювання норм, які мають їх забезпечувати. Якщо це людей більшість, то щасливого завершення звичайно не буде. А буде результат як у Греції, тобто економічна катастрофа або стагнація. Яка є в демократії відповідь? Треба ще зорганізувати по другій стороні. Яка відповідь? Що можна довготерміново? Перестаньте нарекати. Завжди хтось мові полякам. Перестаньте нарекати. Я так само полякам кажу. Не нарікайте. Головне не нарікати, а організації обивательські, які повинні між собою співпрацювати. Передбачає співпрацю разом з суспільством, а не окремо. І потрібно вирішити, що найважливіше цей список для розвитку економіки, що означатиме також розвиток бізнесу в компанії, і це має бути систематично, професійно, потрібно слідкувати, що відбувається в політиці, якщо щось неправильно, потрібно негайно реагувати і міняти. Це означає, це є позначенням правильної, хорошої демократії. Звичайно, потрібно розуміти, що добре, що погано, а це не так вже і складно. Jeżeli na początku jest wiele problemów, istnieje bardzo problem. Tak jak było w Polsce w 89 roku, to jest u was, chociaż one są mniejsze niż u nas były w 89 roku, to trzeba zrobić diagnozę fachową, jak w medycynie. Професійну діагностику проводити. Jakie są najważniejsze problemy? Визначити найважливіші проблеми. Наступне, наступним крок це на основі цієї професійної оцінки опрацювати бачення системи, яка, якщо її запровадити в життя, якщо її підтримувати, розв'яже ці проблеми. Вирішить їх, і економіка буде систематично розвиватися. Але один раз, одна зміна, цього мало, потрібно весь час це моніторити, відслідковувати.
тому що завжди будуть якісь зміни, і тому що ще ця часть ліберальна, частина ліберальної спільноти потрібно, якщо ця частина громадянського суспільства святкує, що відбувається в політиці, тоді буде погано. Наприклад, як зараз в Німеччині нова коаліція не дуже добре зараз працює і для деяких і працює більше на деяких категорій людей, ніж на загалом на суспільство. І це погано. Я зараз розповім, чому. Отже, я помітив, що тут багато людей, які кажуть, що в нас стільки так багато проблем, що зробити щось неможливо. Це песимісти. І чим більше песимістів, тим гірші перспективи. Тому що від нарікань нічого не змінюється. І якщо потрібно дивитися так. Якщо в нас багато проблем, це означає, що можна запровадити багато рішень. І потрібно шукати ці хороші рішення, запроваджувати їх в життя. Це, отже, перший крок – це діагностика. Другий – це визначення певної системи і визначення, яка система буде для країни найкраща, для країни, яка багата там ресурсами. Тут вже багато про це говорилося. Наприклад, дуже небезпечне слово – це громадянська і загальна рівність, справедливість. Це означає вищі податки. Тому що потрібно, насправді, все розвивати швидко і систематично. Потрібно систематичний розвиток. Для чого, чому це найважливіше? Ну, тому що, по-перше, важливе – це зовнішня безпека. Це також з розвитком співвідносини. По-друге, жодні податки не зможуть вирішити кардинальну ситуацію і зробити бідних багатим. По-друге, ще кількість робочих місць. По-третє, звичайно, що з біднішої країни частина людей виїжджає до багатшої. Так само в Польщі відбувається. Ми ж не можемо закрити кордони і не можемо змусити людей залишатися. Лише через пришвидшення розвитку країни можна зменшити кількість людей, які виїжджають за кордон. По-четверте, якщо з'явиться зовнішня небезпека, загроза, як у вас, і потрібна сильніша армія, потрібні гроші, а гроші беруться тільки з розвитку економіки. І по-п'яте, позиція країни в світі, звичайно, найбільше залежить від економіки країни. Те, що в Польщі покращилося становище, 90% – це завдяки тому, завдяки зростанню польської економіки. А яка система хороша для розвитку, яка погана? Відомо, що соціалістична система, яка відмовляється від приватної власності і ринок заміщує центральним плануванням, це дуже погана система, не лише в плані репресій, але і в плані взагалі економічного розвитку. Немає жодного хорошого в світі прикладу успішної соціалістичної країни і не буде. Тут потрібно з цим змиритися. Те, що сталося в 1989 році, це був величезний шанс на те, щоб вирватися з поганої системи. Різні країни вирвалися на різний, по-різному, на різний ступінь, але отже, що таке соціалістична ця система, те, що політик міг розповідати, і від політика все залежало. Отже, демократичний вибір, він пов'язаний з різними видами капіталізму, який спирається на приватну власність. Тут бувають гірші, краще, але якщо надмірна заполітизація, то тут не дуже добре, тому що політики можуть багато говорити, багато роздавати. Відповідно, найкраще, отже, політична капіталістика, вона часто буває, наприклад, як пов'язана з КГБ, і не дуже добре також для розвитку. Існує також дуже багато регуляцій в такому випадку, які над ринком ринок надто регулюють. Наприклад, ринок праці Греція, Іспанія показали, що це поганий приклад. По-третє, відсутність конкуренції.
Тоді створюється формальна чи неформальна монополія, а світ, він засновується на конкуренції. По-четверте, якщо є нестабільне право, законність, нестабільне судочинство. По-п'яте, якщо високі податки, і складні ще й до того ж, потрібно пам'ятати, що високі податки існують тоді, коли велика видаткова частина бюджету. В Україні є також ситуація, а хороша система – це все навпаки. Тобто, найперше, це основа приватна власність. Якщо хтось хоче зробити виняток, то потрібно довести навіщо. Але тут це не просто стратегічне слово, це має бути конкуренція. Конкуренція – це просто. То це справа. Ті, хто вибирають, мають вибір, це мають вибір. А той, хто більше притягне грошей до себе на ринку, розвивається. Хто не притягує, той приходить до занепаду. По-третє, то, як говорив, хороше і стабільне правочинство і судочинство. Це вимагає постійного нагляду громадськості на тим, що відбувається в політиці, тому що політика через популістичні і так далі групи постійно тисне на цю частину влади. Відкритість до світу, виконання законів, професіональна прокуратура і так далі. Це загалом. Тут немає великої філософії чи великої таємниці, до чого варто, чи такі, як таким країнам, вільним як Україна, складним ситуації, до чого тут шукати, що тут вимірювати. Найважливіше, як вимірювати. Отже, тут ми говоримо про перехід, transition англійською. Тут є дуже багато прикладів. І для мене в постсоціалістичний в період, для мене, я бачу це так, якщо є спочатку багато проблем, у людей високі очікування до змін, то потрібно рухатися швидко і широким фронтом, всім суспільством, а не повільно і частинами суспільства рухатися. Чому швидко? Тому що якщо є багато проблем, то чим швидше почнемо їх розв'язувати, то відповідно, звичайно, якщо є нормальний пакет розв'язування проблем, то тим швидше наступить покращення. Відразу хочу сказати, в такій ситуації в Україні, наприклад, неможливо уникнути рецесії, тому що Путін вам зробив шокову терапію, яку блокада експорту. Вже цього достатньо для рецесії. У будь-якій країні була б рецесія. Це не лише в Україні. Крім того, як я вже казав, такі дані, що стосуються України, тут ще сталося на окупованих територіях і в решті ситуації. Більше 30% – це занепад економіки на окупованих територіях. В середньому по країні виходить 10%. Далі, чим швидше, коли говоримо про реформи, то не буває такого, щоб всі їх підтримували. Завжди існує опір, тому що люди або не розуміють, або хочуть захистити свої привілеї. Але той факт, що не всі підтримують реформи, це не аргумент проти реформ, тим більше швидких. Тому ще раз потрібно, повторюю, швидко. Чим швидше, тим менше часу в опонентів протестувати. А може потім їй сподобається, як було в Польщі. Він скаже, ой, точно, у нас ми були неправі. Оце такі мої знання і загальний мій внесок. Що тепер потрібно для того, щоб таку стратегію реалізувати? По-перше, потрібно, звичайно, конкретний план потрібен, щоб відомо було, що і хто робить. По-друге, необхідний хороший лідер і провідництво, і організація, яка зможе це зробити, щоб члени цієї провідної організації, вони знали, а не лише вірили, тому що це найкращий план дій. По-третє, необхідна комунікація.
Це не так складно пояснити ці найважливіші економічні речі. Це не так складно, як здається. Кожен зрозуміє, що якщо в сім'ї занадто великі видатки, то доведеться влізти в борги, і сім'ї буде важко. Це подібно до країни. Якщо країни надто великі видатки, країна влізає в борги. Тільки надто багато людей думають або думають, що вірять, що якщо політику обіцяють, то це все легко, так як Дід Мороз чи Святий Миколай вірять в них, як у цих святих. Але хто багато обіцяє, це не факт, що це виконує. Отже, це такі елементарні принципи, часто говорять про політичну волю. Вона не падає з неба. Її творять в демократії. Саме за допомогою такої мобілізації середовища, яка на підставі компетенції і патріотизму, це середовище знає, що країна, яка розвивається, це країна, в якій розвивається економіка. Отже, з цієї загальної схеми є багато деталей, але найкраще, мабуть, буде, як говоримо потім детальніше, але зараз я перервуся, перейдемо до дискусії. Дуже прошу. Запрошуємо до запитань. I invite you to ask questions. Це була шокова терапія. Це так жартую. Я ніколи не вживаю виразу шокова терапія, тому що люди бояться слова шок. Отже, це був такий жарт. Ми говоримо про відповідно радикальні, про рішучу стратегію. Дуже прошу, Дмитро. Дмитро Симоник, The Capital. Mr. Minister, I'd like to ask such a question. Інші люди, які сьогодні виступали, що реформи треба робити повільно, виважено. Так, мудрий чоловік, от завжди медленно. Так, від вас що треба навпаки дуже швидко. Так. В той самий час ми знаємо, що в Грузії зробили дуже швидкі реформи, але тих людей не переобрали. Так. А відповідно Саакашвілі втратив свою владу і вже не може навіть в Грузії перебувати. А в чому була їхня помилка? Це одна частина питання. Друга частина питання – це в Польщі зараз ми бачимо, що є новий президент, якого, як ви правильно сказали, буде новий президент, обрали. Демократію. Так. І ми розуміємо, що цей президент, мабуть, не зможе реалізувати все те, що він обіцяв. Тобто він прийшов через певний популізм. А питання чому? Тому що в Польщі, в принципі, ми бачимо економічний розвиток. А на фоні всіх інших країн. Ми бачимо, що в Польщі навпаки зараз буде дуже багато і інвестицій приходити. Яким чином тоді там міг виграти популіст? І третє питання. Якщо б у вас була зараз можливість зробити ще раз польські реформи, що б ви зробили по-іншому і що б ви рекомендували в Україні? Дякую. Вибачте, це таке питання. Не можна оцінювати стратегії на основі окремих прикладів, тільки якщо порівняти. Є певні якісь, можливо, співпадіння, але це не є показово. Коли робимо реформи, якщо в нас є кілька десятків випадків, то тоді можна робити якісь висновки. З точки зору краю, країни найкраще зробити реформи, ніж їх не зробити. Як то відбувалося у постсоціалістичних країнах на самому початку, було так, що незалежно від того, що робив, всі все одно працювали, тому що всюди була складна ситуація. І тоді, якщо реформи не робилися, то ситуація ставала гірша і відбувалося занедбання. А якщо робилася реформа, то, звичайно, були певні популісти і різні групи, і також часом програвав. Але якщо не робив реформи і програв, то програв назавжди, бо витратив... Це з особистої точки зору.
але також і з точки зору ситуації країни. Я, можливо, навіть не програв би. Я десь в 79-му році, в грудні 91-го року, знав, що вже можна зробити, і зробив це. Не був таким дуже активним політиком. Але потім пан питав мене про приклади. Мене вибрали в 95-му році від партії вільноринкової, і я також виграв як індивідуальний кандидат. Там в цьому регіоні дуже багато шахтарів, які мене вибрав, і вони не є ліберальним населенням. А я не вдавав, що я не маю ліберальних поглядів, і виграв вибори в цьому регіоні. Отже, бачите, можна часом. Але найважливіше – це справедливість. Якщо хтось не робить реформи, а на початку ситуація складна, то він програє. Якщо він буде робити реформи, то теж може програти. Але в вашій ситуації, якщо не робити реформи, то нічого не буде, не будете дуже популярними. То у вас така ситуація. Якщо, наприклад, то в Швейцарії, де в них немає дуже таких якихось великих проблем, то, звичайно, можуть дуже реформи не впроваджувати, вони їм не дуже потрібні. Грузія. З отого одного випадку не можна робити загальні висновки. Але можна, можу вам сказати, Саакашвілі зробив скоро реформи, він змінив ДАІ, також лібералізував економіку, але він не був дуже авторитарним. І це людям допомогло, тому що на початку також були якісь в нього противники. І військова сфера також була важлива, і в кінцевому результаті він таки виграв вибори. Тобто він виграв їх не за рахунок тих реформ. Щодо останніх виборів у Польщі, наш президент програв, тому що він сам собі був винен і за власним бажанням. Наш президент дізнався, що він настільки популярний, в нього більше 70% популярності, то він вирішив, що йому не потрібно ніякої кампанії робити, і він її не робив. Казав, що є другий кандидат, він також буде робити кампанію, але то вже було запізно. Отже, він об'їхав 40 тисяч кілометрів для того, щоб ніхто не знав, що він обіцяв в одному місці, що він обіцяв в іншому місці. І в кінцевому результаті він виграв, не вистачило президенту тільки 2%. Президент, якби хоч трошки постарався, то було б інакше. Тому що часом це в політиці може бездіяльність мати фатальні результати. Але це жодним чином не показує, що щось змінилося і що одна політика замінює іншу. Особливо стосовно України, тому що у нас партія опозиційна, така сама, як і головна партія, і в нас в політиці закордонній немає якихось особливих змін. А є ще чи питання на тему себе панство? Вільний спосіб. Ще би робив реформи в Польщі. Але крім того, ще би дуже пильнував, слідкував за міністром соціальних справ, для того, щоб він не пробував вирішувати
якісь проблеми з рахунок погіршення економічної ситуації. Для економіки найнебезпечніше міністерство – це Міністерство соціальних справ, тому що вони вважають, що всі біди можна усунути затиканням дір, а не створюванням більшої кількості місць праці. Тому що якщо підвищувати видатки, то це шкодить тим людям, які чекають на створення місць праці. Тому якщо вам потрібно когось пильнувати, то пильнуйте, слідкуйте за Міністерством соціальних справ. Пане Бальцерович, недавно мав можливість бути при такій дискусії, і коли обговорювалися реформи, і дуже багато приділили увагу особисто вашій персоні, і десь була навіть така думка, вона мені сподобалася. Реформи роблять люди. В першу чергу роблять реформи люди. І насправді брали так, і була така сказана думка, висловлена думка, що реформи роблять або диктатори, або професори університетів. І насправді, чи ви з цим згідні, тому що думка стояла, бізнесмени завжди будуть залежними, у них завжди будуть інтереси. Професорів, вони дивляться теорію, роблять це щиро, і роблять це так, як вони вважають, як ви кажете, з аудиту, з концепції, з візії. Чи згідні ви з такою думкою, чи дійсно це є, напевно, підтвердженням успішності польських реформ? Дякую. Диктатура є поганою для економіки. Ще не було жодного дуже доброго царя. Наприклад, як Сталін, який вбивав людей в Зімбабве, руїна зараз. Піночет, змішана категорія, це один із тих рідкісних випадків, який насправді був диктатором, але крім того, що здійснював реформи. Але не варто дивитися на вибрані випадки, треба дивитися на загальну тенденцію для того, щоб бачити, що всі диктатори вважають, що люди не є дуже важливими, і вони забороняють їм якісь нормальні свободи. Якщо Але не варто також і бути Грецією, тобто означає, що коли у вас демократія, то треба все-таки мати правову державу і слідкувати за економікою, потрібно систематично працювати, тому що завжди є люди, які шукають якихось привілеїв, або є ті, хто ненавидять капіталізм. Це цілком емпіричний висновок. Я не є професор, не був професором у 89-му році. Якби був професором, то, можливо, би не згодився проводити реформи. Професори з економіки, я дуже її поважаю, але вони нічого не зрозуміли, тому що та економіка, яку навчали їх за соціалізму, це була антиекономіка. Їх вчили марксизму і так далі. Отже, ми принципово не брали жодних економістів, яких навчали за соціалізму. Для того, щоб ніхто не міг з тим зманіпулювати, то брали математиків, фізиків, інженерів з відкритими поглядами. Тобто вже постсоціалістичне. Це люди мали відповідати за реформи, але в Польщі склалося так, що я як хобі працював в МЗС. Мене то цікавило, які реформи потрібно зробити. В Естонії, наприклад, були дуже молоді люди. Там був у них серед них історик, але він не вчив політичної економіки соціалізму, і це був його плюс. Можливо, читав якісь ліберальні тексти, я не знаю. В Чехословаччині в них не було стабілізованої економіки, і Кляус, який мав дуже ліберальні погляди, дуже зацікавився потім політикою, але там, де люди, які вийшли за межі системи,
не розуміли господарки, які виходили з цієї системи, вони або не розуміли економіки, але намагалися дбати про якісь народні символи чи про якісь такі важливі речі, але не найважливіші речі, то там реформи відкладали. І можна вибрати собі якогось економіста, який був українського походження. Отже, але відкладалися реформи, як наслідок наростала інфляція до катастрофічних розмірів протягом перших 4 років. І така змішана система, не ринкова, яка була також не дуже сприяла. Можна загалом говорити про залежність того, хто відповідав за зміни чи за політику, то будуть відповідно і різні результати. І не найкраще використовувалися також і якісь ресурси. Іван Матковський. Шановний пані міністре, не є таємницею, що олігархія українська тримає свій капітал в УАЗах безподаткових, і відпил капіталу відбувається щоденно від 1991 року. Чим то скуткує, пан досконало ві. Перше моє питання, як в Польщі раджіть собі з тим проблемом, чи ввогуле був такий проблем, чи ввогуле не було. Друге питання, бізнес з західній частини України, малий бізнес, середній бізнес, в світлі різних там небезпечень, реєструє свій бізнес в Польщі і приносить там свою діяльність, підписує нові контракти. І чи в Польщі мовиться о тим, як пан то оцінює? Дякую. Подобне питання. Гарне питання. Говоримо зараз про область права, і тут потрібні відповідні апарати для вирішення цього. Проте в якому місці деяка компанія зареєструється, тут прокуратура не дуже допоможе. Тут потрібні якраз закони, і щось ми говоримо про дотримання чи недотримання права. Отже, в країні я знаю, я розумію, що капітал, що відтік капіталу – це недобре. Значить, потрібно робити щось, щоб цей капітал не відпливав. Отже, потрібно створювати кращі перспективи і краще проводити політику. Отже, зменшити статки податку або, можливо, якось компенсувати це іншими податками. В Польщі в нас теж було подібні речі, можливо, не на такому великому рівні, але деякі підприємства реєструються за межами Польщі і, відповідно, оподатковуються іншими країнами і платять податки іншим країнам. Коли підприємці реєструються за межами Польщі, тому що думають, наприклад, що в Англії або де інше набагато їм буде краще, і люблять підписувати контракти відповідно до англійського законодавства. Отже, що як тут що вирішити? Ну, потрібно, отже, значить, дехто реєструється до певного рівня, це певна конкуренція між різними системами законодавчими. Якщо якась система набагато гірша, то від неї капітал відпливає. Єдине вирішення – це швидше покращити цю систему. Я не бачу іншого вирішення цієї проблеми. Я бажаю вам, щоб капітал, який відпливав від України, весь повернувся. І завдяки тому, що у вас буде краща система. Назвемося Юрій Каменчук. Мам таке питання дотичонце змін, швидких реформ в Україні. Таких реформ в Україні і в економіці, можливо, і в житті. Ви говорили про такий порядок, були такі пункти, що важлива команда, спільність, план, комунікація і мобілізація певних груп людей. Як краще і найефективніше? Може, ви поділитися якимось польським досвідом? Що краще? Йти від особистої ідеї, від спільної, від одної людини, від плану одної людини, до розповідати
розвивати його, поширювати на загал. Цю реалізацію, це спочатку мобілізація груп людей, і тоді через комунікацію на перевести цей план на всю громаду, і тоді через комунікацію спільно виробити план. Я розумію, що може бути так і так, але який польський досвід? Як швидше реформи проходять? Через окремих людей чи через мобілізацію окремих груп людей? Це різні речі. По-перше, спочатку має бути певна спільнота, яка компетентна, професійна, яка може проводити політику, стратегію, яка приходить в річ в якийсь час. Якщо немає потреби змін, то трудно, тяжко поправити ситуацію. Навіть найкращі провідники вимагають натиску і нагляду, щоб всі провідники, для них впливає певний популістичний натиск. І всюди вони досить сильні на цих провідниках. Деякі люди будуть захищати свої привілеї. Щойно вони втримують, вони їх захищають. Це, звичайно, всюди. Відповідно, так само всюди, навіть в спільноті професорів чи публіцистів, наприклад, там ненавидять капіталістів. А люблять дуже високих керівників, думають, що тільки керівництво може це розв'язати. Ми таке ментальність називаємо радянською. Чекати, поки хтось вирішить з керівників проблеми. Були коли якісь делегації, які виїжджали до США, наприклад, і для них був там повний екзистенційний шок, тому що не бачили, що всюди багато бананів і машин, і віскі. Яке було типове перше питання? Яке міністерство відповідає за банани, за машини, за віскі, то що їм не влізало в голову, що не потрібно міністерство бананів або міністерство машин, а потрібно дати людям свободу в рамках хорошого законодавства. І тоді можна буде добре жити. Так само в нас залишається частина інтелігенції, і також серед артистів Голлівуду фільми є антикапіталістичні. Це, отже, найперша річ. Друга, про що я вже говорив, що громадські, спільність громадська – це організації, це громадські організації, які не спрямовані на зароблення грошей, а на вплив. Отже, відповідно, щоб були такі організації, які знають, яка система має запроваджуватися, щоб вони слідкували за політики, чи вони йдуть в правильному напрямку, чи ні. У вас є дуже багато організацій, але вони всі розпорошені, і замало взаємодії між ними. Час... А що? Так, воно є віддалене взаєморозуміння між ними. Віддалене, але не повна спільність. Але співпраця має бути добровільна, хороше взаєморозуміння. Щоб громадянське суспільство, сильне громадянське суспільство контролювало дії політиків, щоб політики не слухали інших груп, а саме громадянське суспільство. Це найважливіше. Отже, якщо є свобода, це переважає. І тут потрібно дивитися, щоб не популісти переважали в суспільстві, а саме громадянське суспільство саме. Немає запитань? Запитання? Пане Бальцерович, я називаюся Лев Підлісецький, я член парламенту України, ми з вами зустрічалися в парламенті, ви були в нас на фракції, доповідали, і ви сказали дуже цікаву річ про швидкі реформи, які у вас були, що 13 основних законів ви прийняли за один місяць, і пізніше ви почали, країна помінялася. Ми перед вашим приходом обговорювали, що закони є де-факто, але не стають де-юре. Тобто вони не можуть, вони де-юре стають, тоді властиво де-факто стають, коли вони починають виконуватися. Як вам вдалося досягнути виконання законів? Де ви взяли тих людей і чи ви міняли людей в усіх міністерствах чи в усіх виконавчих органах? Де ви їх знайшли? Дякую.
Я так розумію, що ви питаєте про Польщу в 89-му році, так? Відповідно, тоді, звичайно, що парламент за два тижні обговорення прийняв кілька десятків нових законів. Так, звичайно, за демократичною процедурою. А потім це спричинило розвиток. Але в Польщі був другий етап, який, мабуть, цікавіший для України, де не було таких надзвичайних випадків. Це з 97-го по 2000 рік. Це був, я другий раз був вже віце-прем'єром міністерства фінансів, який відповідав за економіку і очолював ліберальну партію вільності. І ми були частиною меншої коаліції, і нам вдалося пришвидшити такі реформи, як приватизація, проведення реформи децентралізації і так далі. І тоді, ну, це тоді так швидко нам не далося, тому що потрібно було боротися за суспільну думку, і потрібно було бути швидшим, випередити опонентів. Це як в бойових мистецтвах. Коли опановуєте техніку, то потрібна таку швидкість. Отже, питання, є такі права, які, якщо їх ухвалити, швидко дають дуже ефект. Наприклад, як усунути непотрібні закони або непотрібні норми, тобто дерегуляція, усунути погане швидше, ніж створити щось нове добре. В більшій частині так, створення добра – це усунення зла. Так? Отже, масова дерегуляція, яка йде від Міністерства економіки, якщо її провести, то швидше за все полегшить розвиток економіки. Але крім того, щоб усунути негативні норми регуляції, потрібно слідкувати за тим, щоб не з'явилися нові. У нас в Польщі теж потрібно було дерегулювати. Тому що замало людей слідкують за тим, щоб нові дерегуляторні норми негативні не з'явилися. Але дерегуляція дає дуже швидкий ефект. По-друге, є такі агенти, така інспекція, є такі штуки, які складно виправити або розв'язати, або принаймні глибоко і швидко принципово змінити. Коли я перший раз був міністром фінансів, і мені, я керував податковим апаратом, я на другий тиждень, я поміняв всіх керівників регіональних і впровадив справжні конкурси на посади, щоб набрати нових людей. І така швидка зміна структур там, де вони вимагають повного виправлення, нам потрібно. Наприклад, в нас довго немає спільного контролю на кордоні, а міг би бути. Тому що знаємо, що важливою причиною є в тому числі, що немає другої цієї частини. Там потрібно слідкувати за тим, щоб інвестиції пішли не куди-небудь, а пішли на дороги. Але отже, є дорога, а є подвійний контроль. Для чого подвійний контроль, якщо може бути з одного боку? Тому що не змінений весь цільний апарат. Отже, такі якісь конкретні зміни, які можна швидко змінити. Що ще можна в Україні швидко зробити? І це вже зроблено, це дуже важливо. Якщо є дуже великий дефіцит бюджету, то його потрібно швидко обмежити. Це стабілізація країни і порятунок. І Україна тут дуже великий прогрес зробила. Це заслуга пані уряду і пані міністра фінансів. Те, що часто критикують, що підвищили ціни на електроенергію, на паливо, це до того часу, що було? Це були аж занадто низькі ціни. Але для кого це корисно? Для тих, у кого є палац, а в кого мале помешкання, він в 30 разів менше. Але це ж була ще й неефективна система, тому що бідні фінансують багатих в такій системі. Чи це був перший крок? Крім того, я знаю, що
є дуже багато бідності населення. Такому таку дуже великі видатки бюджету, які вирішення потрібно підвищувати пенсійні віки. Ну, я так розумію, що зараз привілеї усунуті. В Польщі це було вчасно. Отже, Україна зробила дуже важливий крок, коли йдеться про консолідацію бюджету. Це, ну, це також, звичайно, заслуга парламенту. І ви зробили більшість, ніж багато різних країн. Вас за це хвалять, і це слушно. Але там, де приймають закони, а потрібно замість цього будувати якийсь інститут, це забирає дуже багато часу, а інколи і взагалі зовсім в життя не запроваджують. Тому потрібен апарат громадського нагляду над тим, як запроваджуються реформи, плюс координація. Тому що якщо маємо таку ситуацію, коли закони приймаються, але ніхто не слідкує за урядом, що відбувається далі, то такі випадки можливі. Поки може запитань немає, я би ще задав питання пану Спомінову. Я би хотів задати ще одне запитання. Пан згадував про Міністерство фінансів і про позитиви, і про негативи роботи митниці. А як пан оцінює рух українського уряду в напрямку реформ і українського парламенту? Тут треба мобілізуватися. Я хочу сказати, що дуже важливі зміни в бюджеті. Їх важливо не послаблювати. Дуже важливі зміни – це переговори. Міністр фінансів у вас дуже хороший фахівець. Таких не так багато фахових в Європі. Також дерегуляція дуже важлива. І також питання приватизації, яке досить запізнилося в Україні. І це такі відгуки соціалісту, безгосподарність або брак нагляду, або поганий політичний нагляд. То є такі елементарні кроки, які треба було зробити. Також є певні зміни в урядовому апараті, як вони розуміють свою працю, працюють над питаннями децентралізації. І конкретно варто зазначити, що локальні адміністративні одиниці мають багато відповідальності, повинні мати багато відповідальності. В Польщі це досить успішно вийшло. І, очевидно, багато вже було зроблено, але образ такого звичайного українця зараз гірший, ніж образ політика, тому що набагато недостатньо комунікації відбувається. І, відповідно, також реальної політики. І потрібно удосконалити комунікацію і політику. Центральний банк проводить правильну політику в сторону пониження інфляції. Звичайно, завжди в цьому напрямку бувають певні проблеми на початку. Але якщо політика правильна, тоді інфляція впаде. І та прогнози на 20% інфляції – це також в основному те, що говорять політики. Дехто каже, що 60. Чому 60? Тому що гривня послабилася, і тому що непевна ситуація в країні, агресія, тому маєте проблеми. А там дуже сильно самого Януковича в тому звинувачувати, можливо, не варто, тому що це пов'язано також з іншими проблемами. Але важливо, щоб банківський сектор був стабілізований. І тут важливу роль відіграє Центральний банк. Там є фахові працівники. І те, що їм варто би було більше удосконалити свої плани, потрібно краще удосконалювати комунікацію і більше, власне, комунікувати із суспільством. І, крім того, мусить бути фаховий нагляд. Я ще маю таке політичне питання до вас.
оскільки, знову ж таки, воно залежить і кадри, і швидкі рішення. Ми маємо в парламенті більшість, причому конституційну більшість проєвропейську. Здавалось би, після тих виборів, які відбулися минулого року, у нас все піде дуже швидко, оперативно, і ми зможемо швидко зближуватися до стандартів європейських. Але не так сталося, як ми очікували. Не так сталося, як ми очікували. І тут питання виникає, що в нас немає насправді партій, оскільки багато партій – це насправді партійні проекти окремих осіб, і всередині або немає консенсусу, і там є різні дуже люди, або фракції, які створені в парламенті на основі виборів, працюють на угоду одної людини, а ця людина є під певними якимись впливами або зобов'язаннями. Я хотів, власне, запитати вас і вернутися до досвіду Польщі. Оскільки в Польщі також починалися партії від одних людини Леха Валенси, це він ж також був лідером, який фактично створив свою партію, і вона розвивалася. Як, власне, відбувалося партійне будівництво, яке би могло формувати засади для постійного розвитку держави, а не кидало з одного боку в інше? Дякую. Я тут не маю якісь цудовні рецепти. Тут немає якогось конкретного рецепту. Бо якби мав рецепт, то вже би зараз у Польщі було набагато зовсім інакше. Я розумію, що ви скаритеся на брак радикальних реформ на початку в Україні, то певні вина олігархічних кіл і певних політиків, але відходження від цієї ситуації вимагає концентрації і лібералізації економіки і, можливо, впровадження деяких і уникнення деяких принципів, які суперечать конкуренції. У нас один з найважливіших було дії уряду 89-го року. Не можна було скористатися з того, що хтось мав монополію чи картель на щось. Тобто демонополізація. У Польщі партійна система також формувалася подібно. Спочатку було просто, бо було солідарність, були партії, які виводилися. У нас була одна партія головна і дві партії, які були, так би мовити, васалами, залежними від цієї партії. Але ці партії не протестували, а навіть підтримували ту радикальну програму. А потім обидві солідарності розпалися на менші партії, і зараз маємо десь 50 партій, то не було теж дуже добре. Потім відбулася консолідація, і в нас тепер є дві головні партії, найбільші партії, і три менші партії, дві чи три менші партії. Консолідація відбулася, але той факт, що є консолідація, не означає, що партійна система завжди добра з точки зору розвитку. Я вірю, що мають бути пропозиції, які підготовлені певними партіями, і я знаю, що єдиний шлях, як можна дотягнути того, це мати якусь сильно зорганізовану, збільшити тиск громадянського суспільства на тиск для того, щоб розвивати економіку. І це потрібно не зупинятися постійно. Це відбувається, і в Польщі таке саме, дуже подібно, як у вас. Мене звати Любомир Засадний. Пане Пенцерович, війна на Сході – це є один з чинників, який впливає на все життя в Україні, на економіку в тому числі. Кожна війна завжди закінчується. В який сценарій, власне, закінчення цього всього, що відбувається, вірите ви?
Я не пророк і не стараюся ним бути. Це дуже небезпечне заняття, тому що можна більшість про фальшивих тут можна ще й вгадати. Отже, ну і що так, тут надзвичайно важливо, що щоб Захід підтримував і становив опору для України і для утвердження демократії на Сході. Якщо йдеться про Польщу, то ми стараємося через наше місце в ЄС тому сприяти. Як Україна може працювати через дипломатію, показувати, що для власного інтересу, для власної користі реформується зараз. І те, що Польща отримала ці результати, це не тому, що ми перша країна, яка вийшла з соціалізму, а лише тому, що ми показали, що робимо те, що пообіцяли, і робимо радикальні реформи саме так, як обіцяли, тому що допомагають тим, хто допомагає собі сам. І Захід теж допомагатиме лише, якщо бачитиме результати. А правдоподобність подальшої агресії залежить від коштів, які витрачаються на подальшу агресію. І я сподіваюся, що ваша армія посилюється і зміцнюється, і за умови, що Україна буде допомагати собі сама, і за рахунок цього збільшувати свою підтримку на Заході, буде збільшуватися і сила, сила устрашання країни. Але тоді подальша агресія буде менша загроза її, ніж при іншій стратегії. Отже, багато залежить також і від вас. Пане міністре, я вважаю, може трошки, щоб пояснили, яка система взагалі власності в енергетиці Польщі. Чи вона є повністю приватизована, чи вона все ж таки має державну власність? Кожній справі мусить бути засадна. Кожній праві має бути якийсь принцип, який спирається на досвід або моральність. Тут ми говоримо про досвід. Принципи виникають з досвіду, що все має бути приватне, але винятки можуть бути, але вони мають бути обґрунтовані. Чим? Якщо довести, що існує небезпека, справжня небезпека, що є загроза, якщо ключові такі елементи економіки вкладуть в погані руки, можна зробити виняток. Але винятків таких не має бути багато. Я говорю, що потрібно подивитися, де є справжня загроза для стабільності. Це може стосуватися певних виборних напрямків економіки, але я прошу пам'ятати, що інші правові розв'язання, ніж види власності, це, наприклад, акції, статус спілки і так далі. Отже, використати цю також броню немає сильнішої. Але більшість підприємств, цей виняток не підпадає і має бути швидко приватизовано. І таким чином подивитися, наприклад, інших країн і Польщі, щоб середній малий бізнес міг зміцнитися, тому що є дуже багато підприємств державних, яких ніхто не використовує або не використовує належним чином. Ну, так. Добре. Є ще питання, так? Дуже прошу. Олег Стосовний, ну, зараз багато говориться про територіальну реформу, так? І який досвід Польщі був. Власне, тому що це теж, напевно, дуже важливо, щоб не зламати цих економічних зв'язків, які є на сьогоднішній день, і разом з тим, щоб не впровадити якісь нові регуляторні речі, які теж будуть просто мішати людям розвивати бізнес. Територіальна реформа в Польщі відбувалася через два етапи. Перший – в 90-му році ми зміцнили голос
ми зміцнили місцеві громади, комуни, але в нас їх було менше, а у вас набагато більше. Отже, вам потрібно спочатку їх консолідувати, щоб вони перейшли в стан, який вони зможуть нормально самостійно працювати. Наступний варіант в 98-99 році, це були реформи на вищому рівні, коли ми відкрили замість 409 воєводств 16, тобто збільшуючи їхню самостійність, а також створили нижчий рівень. У нас це повіти, а у вас регіони. Отже, перспективи такі, що легше було не висновки, що легше не творити повіти. Цього можна уникнути, а натомість зміцнення самостійності тих воєводств, це виявилося загалом позитивним, але найважливіше те, щоб на рівні локальному вибирати таких людей, яким буде вигідно творити кращі умови і посилювати район. Отже, це і виборча картка, хоч тому, що їх будуть вибирати, але на локальному рівні люди мають мати можливості отримувати частину ці податки, щоб було, як, наприклад, можна зробити на певний час, зробити їм там чи пільги податкові, щоб у них були гроші і можливості, щоб можна було фінансувати інфраструктуру. Ще одна річ, в Польщі не вдалося, і це помилка шкоди запровадити ще один податок від кадастрової, від вартості на нерухомість, тому що це той податок, який на відміну відрізняється від податку від прибутку на заході, він дуже важливий для самоврядування місцевого. Ну, і це вже останнє запитання. Володимир Москаль. Сюрприз. Пане Бальцерович, ви сказали про знецінення нашої валюти. Ну, в принципі, валюта, фінанси – це є основне в економіці. Як ви вважаєте, на вашу думку, обезцінення, таке швидке знецінення нашої валюти, гривні, чи є тільки цінником інфляції і результатом управління попередньої влади, чи до цього долучилися безпосередньо керівники нашої держави Порошенко, Яценюк і Гонтар? От, тому що таке стрімке знецінення нашої валюти, в принципі, воно якби не є природнім. Більше тут ми переважно це є підіщання, можна так сказати, українського народу, і це величезний удар по економіці, по нашій економіці, по українській економіці. От таким чином, як ви думаєте, чи можна було, чи можна про це втримати, і чи це не є якоюсь, навіть можна сказати, диверсію проти української економіки, проти українського народу? Що залишилося після Януковича? Пустий бюджет, так? І крім того, ще видатки на армію і так далі. Вистачить цих двох чинників, щоб в кожній країні, в будь-якій, надзвичайно ослабити валюту. Добре, що центральний банк не тримав курс, тому що зламали би економіку зовсім. Можна тримати курс, якщо є великі резерви. У вас резервів не було. Щоб такий перехід створився до гнучкового курсу, який би коливався, так, він ослабився через цих два чинники, але в певний час він стабілізується, тому що є покращення ситуації. Так, по-перше, показалося, що радикальні кроки стосовно бюджету були зроблені, а також зменшився дефіцит. І імпорт зменшився порівняно з експортом. В вашому експорті зараз перехід від експорту на російський ринок, що якого не стало тепер, перехід до експорту на захід, така незалежність від цього експорту. Отже, тут не було, тут не йдеться про жодну політику, і це не політика долучилася про послаблення гривні, тут не було можливості від цього оборонитися. Але гнучкий курс – це найкраща оборона. Дякую вам дуже, пане Бальцеровичу.
Дякуємо організаторам Wilfried Martin Center for European Studies, Київська школа економіки, юридична компанія HD Partners. А тепер давайте разом ще всі, є один маленький сюрприз від готелю Леополіс. Давайте попросимо всі разом пана Бальцеровича вибрати, хто є щасливчиком в цьому залі і отримає вечерю в ресторані готелі Леополіс. І це є Ірина Мала, директор туристичної компанії Trident. Ага, ви її передасте. Дякуємо ще раз.